На перехресті у Маріуполі не змогли розминутися легковик та автобус. Аварія сталася близько полудня і переполохала чимало людей. Пасажири много було? Почти всі сидячі пасажири. Скільки у нас? Чоловік 7 не хватало. Ну, 29. 22 чоловіка где-то було. Отже, перетин грецької та жовтневої. Головною за маршрутом їхав пасажирський автобус. Червоний «Шевроле» виїжджав з прилеглої вулиці. І, як стверджує аварійний комісар, його кермувальник вирішив проскочити перед автобусом. Але йому це не вдалося. Водитель «Шевроле» не уступив дорогу автобусу, який двигався по головній, і завершив столкновення. Зіткнення було досить потужним. Про це свідчить розтрощена передня частина легковика. Удар, власне, на собі відчув і водій «Шевроле». Його з підозрою на струс мозку та травму ноги забрали до лікарні. Про це розповіли родичі молодого чоловіка. Нога повреждення, ну, скоріше всього, від удару об торпеду внизу ударилася просто-напросто. Тобто, ну, його зараз повезли в четверту. Не так сильно, але дісталося і громадському транспорту. Пошкодження ретельно оцінювали водій автобуса разом з комунальниками. Ну, тут зазор є. Та зазор. Це моя рука залазить, зазор. Це ж не зазор уже. Це повністю батарею эту вигнуло. Да, її ж приліпило. Ну. Тут люди сиділи, дуже сильно тріханули. Патрульні, що приїхали на місце ДТП, теж були досить категоричними. Винуватцем ДТП назвали кермувальника легкового автомобіля. Водитель «Шевроле» не виконав знак 2-2, проїзд без остановки запрещен, вследствие чого врізався в автобус. Втім, в аварії є постраждалі, а отже розбиратися у всіх її причинах, передумовах і наслідках доведеться слідчим. За ними і остаточні висновки. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.